Світ знову хоче бути стильним. Навалу клієнтів пережили фешн-будинки після останнього сезону тижнів моди. Їх продажі стрибнули понад будь-які прогнози. І цей бізнес несподівано один з перших виходить з кризи. Тиждень минув і після Ukrainian Fashion Week я вирішив дізнатися, чи змогли щось заробити після нього українські дизайнери. За останні два роки фешн-бізнес пережив найгірші часи за свою історію. Багато будинків моди збанкрутували. Та іншим криза пішла на користь. Вони покращили якість крою та тепер створюють одяг більш придатний до повсякденного носіння. Найкраще це вдається американським дизайнерам. Їх фінансовий успіх – лише підтвердження цього. Впродовж тижня після останньої New York Fashion Week у його учасників продажі збільшилися у десятки разів. Суттєво заробити можна і після українських тижнів моди. Сержу Смоліну за два тижні вдалося повністю повернути витрати на колекцію на минулому Ukrainian Fashion Week. Але визнає, це не правило, а скоріше пощастило. Місцеві дизайнери шиють мало, працюють за принципом ательє, тож великі покупці або байери не люблять Україну. В Україні нету індустрії. В Україні не производиться ні фурнітура, ні ткані. Звісно, і нету производства, тому що для цього потрібні фабрики. Тому що где-то тиражі потрібно відшивати. Та навіть ті поодинокі байери, що цікавляться українськими дизайнерами, часто не отримують від них належної уваги на тижнях моди. Це зі слів Соні Забуги, поважного модного редактора. Наші дизайнери порой самі винаті, тому що вони гоняться за селебриті, які присутствують в перших рядах, але вони абсолютно не, так сказати, не вважають должним і нужним опікатися поиском байерів. Опять же, це задача модного дому. Виходить смертельне бізнес-коло. Українські дизайнери не створюють колекції вартих уваги, бо не чекають на тижнях моди байерів, а байери, якщо і з'являються, то бачать на показах щось таке лячне. Через це тижні моди в Україні поки переважно піар, без фінансового вихлопу. Тому що покази такі, розумієте? Тобто показ, на самом деле, это конфета. Это то, что я ужасно захочу попробовать или скушать. Дизайнерка Ольга Громова дала свій рецепт, як вилікувати українську моду від фінансової імпотенції. Ця схема допомогла їй. Вона очолює чи не єдиний український будинок моди, який продає одяг за кордоном, зокрема у Штатах. Ти ніколи не зможеш бути креативним директором дому або просто дизайнером, якщо ти не розумієш суть продукту, для чого ти створюєш цей продукт. От у нас цього розуміння немає, у нас ростуть художників. Якщо б було це розуміння, звісно, йшли б зовсім іншим путем. Тобто спочатку вчились би построїти цей свій бізнес. Це не збіг, що дизайнери, які працюють саме за цими правилами, отримали найбільше любові від критиків на останньому Ukrainian Fashion Week. Після важкої кризи якісні зміни прийшли і в українську моду, де тепер окремі бренди теж підпадають під суто бізнесовий термін «будинок моди». Втім, решта й далі, більше як на ательє і скромними прибутками, не тягнуть. Макс Хортицький, Володимир Молчанов, Дмитро Шиповський, ТВ.